cari fratelli e sorelle, molte volte il grande Papa Benedetto XVI ha attirato l'attenzione sull'importantissima differenza tra fede e ideologia. Il cristianesimo non è una teoria astratta sull'origine empirico materiale del cosmo e della vita biologica, o una ideologia per una società migliore, ma un rapporto con una persona. Proprio come il Gesù terreno parlò direttamente ai discepoli 2000 anni fa, così anche il Cristo risorto oggi parla direttamente a ciascun individuo attraverso la predicazione e i sacramenti della sua Santa Chiesa. Дорогі брати і сестри, великий папа Бенедикт XVI багато разів звертав увагу на важливу різницю між вірою та ідеологією. Християнство – це не абстрактна теорія про емпірично-матеріальне походження космосу і життя. Це також не ідеологія для побудови кращого суспільства. Це стосунки з особою. Як 2000 років тому земний Ісус безпосередньо розмовляє з учнями, так і сьогодні воскреслий Христос безпосередньо говорить до кожної людини через навчання церкви. У семи таїнствах Він обдаровує нас своєю благодаттю, завдяки якій ми отримуємо участь у Божому житті. І саме тому ми можемо покладати на Нього всю нашу надію в житті і в смерті. Син Божий – єдиний Спаситель світу, бо тільки Бог у своїй всемогутності, безумовній і універсальній любові може врятувати нас від страждань, гріха і смерті. Жодна людина, якою б геніальною вона не була, не може витягнути нас з безодні скінченості ні самотужки, ні спільними силами талантів усіх людей. Отже, наші стосунки з церквою – це не відносини зі звичайною людською організацією, а органічний зв'язок із містичним тілом Христа. Ми, християни, є членами Його тіла завдяки хрещенню в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми є дітьми, спадкоємцями і друзями Бога. У жодному разі ми не піддані смертних людей чи створених речей. Церква, яку ми визнаємо у Христі як спільноту життя з Богом, це не громадська організація самоврядування, і її не можна перетворювати на релігійну суспільну організацію, що прагне осягнути рай на землі. Це живий організм, тіло Христа, якого Він – голова і Вселенський Спаситель. Це не люди мають реформувати церкву чи засновувати нову на власний розсуд, адже нас реформує і відновлює Бог, щоб ми були добрими християнами, живими членами Його тіла, тобто церкви, через таїнства, зокрема через таїнство тіла і крові Христа. Наш обов'язок – не реформувати Божу церкву, а змінювати своє життя. Святий Павло пише до римлян: «І не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале». Христос – голова, а ми, єпископи, також і єпископ Риму, лише його слуги. Іншої, бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, як є Ісус Христос. Це Боже Слово має стати найвищою засадою синоду про синодальність. Церква належить Богові, вона не є творінням людини.
Jedyny i posredny Chrystus w swoju światu cerkwu z pilnotu wiry, nadziei i lubowi wstanowyw i postinno pitrymuje tut, na zemli, jak wyjde mu z pilnotu, czerez jaku poszyruje na wsich istynu ta błagodać. Cerkwa ce ciło Chrysta, jaki jest Synom Bożym. Woskwesły Gospodź skazał apostołam, jak mene posłał Otec, tak ja posyłaju was. Wony propowidło Ewangelię, щоб світ увірував, що Ісус Христос – Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. У прощальних словах, які Ісус промовив у період, коли наближались Його страсті, Він відповів на прохання апостола Филипа: «Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас». Цією відповіддю Він веде нас до центру нашої віри. Після того, як Ісус сказав: «Якщо б ви мене пізнали, то і Отця мого пізнали б. Відтепер знаєте Його і бачили». Филип розмірковував, як можна побачити Бога, який у світі живе неприсутнім, якого ніхто з людей не бачив, ані бачити не може. Відповідь Ісуса була така: «Хто мене бачив, той бачив Отця». Тому, коли ми стоїмо віч навіть з Ісусом, вдивляючись у Його людське обличчя, ми бачимо в Його очах лагідну силу любові, що досліджує, оцінює і спасає, яка є Богом в єдності і сопричастці Отця, Сина і Святого Духа. Ми бачимо Ісуса нашими тілесними очима, розпізнаючи Його Божу природу і силу просвітленими очима нашого серця. Отець посилає Сина у Христі, вічна божественна природа Сина з'єднується з людською природою, яку Він узяв на себе. Лише через Ісуса ми можемо наблизитись до Отця, бо тільки Він наповнює нескінченну відстань між створінням і Творцем. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми – чоловік Христос Ісус. Він є вселенським планом спасіння Бога, що стало тілом, і який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. У своїй людській природі Ісус є дорогою, якою правда і життя увійшли в цей світ. Апостол Павло називає людську природу Христа іконою Бога, Імаго Деї, Божим образом, завдяки якому ми пізнаємо Божу славу, наповнюючись нею. Це не той Божий образ, що його задумав обмежений розум і створили людські руки, що до втілення слова «Син» у триєдиному Бозі – це образ суті Бога, Отця, або, як про це говорить Новий Завіт, печать Його єства. Христос – правдивий Бог від правдивого Бога. Це не Бог в лапках у метафоричному значенні. Христос – Син Отця, народжений з Його субстанції. Святий Атаназій добре це пояснив у своєму творі «Протеаріан». Це неправда, що, будучи людиною, Він, Христос, потім став Богом. Навпаки, будучи Богом, Він потім став людиною, щоб прийняти нас як синів. У темряві гріха, яка засліплює розум тих, що не вірують, Бог запалив своє світло у серцях вірних, щоб ми засяяли знанням Божої слави, що на обличчі Христа. І ми це розпізнаємо, коли, дивлячись в очі Ісуса, ми бачимо Його погляд, яким Він нас не обманює і в якому немає злого наміру. Бог огортає нас своїм безмежним милосердям,
а Його любов така велика, що Він не тільки вмирає за нас, а й помирає так, як ми. Він поніс тягар наших гріхів аж до смерті на хресті і навіть до гробу. Смерть більше не має влади над Ісусом і над нами, що творимо одне тіло з Христом. Це символ віри церкви, який Павло передав коринтянам так, як і сам його отримав. Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, Петру, потім дванадцятьом. Так Петро є першим свідком порожнього гробу, з'являючись, як воскреслий Господь Ісус дає йому та іншим апостолам доказ того, що він живе з Богом і повернувся до Отця. Він не залишив своєї людської природи, лише житиме вічно як Слово, що стало тілом, за своїм прославленим тілом у єдності з Отцем і Святим Духом. Він є головою тіла, яким є церква. Attraverso Cristo noi, figli di Dio, abbiamo accesso al Padre, sapendo che la nostra eredità sarà la vita eterna. Il Signore del Padre del Cielo rimane con noi mediante il suo Vangelo, incontrandoci nei sacramenti della sua grazia. E soprattutto nella Santissima Eucaristia, che Egli ci fa entrare nel mistero della sua devozione al Padre. Nella Santa Comunione riceviamo la comunione con Lui nella sua carne e nel suo sangue, come cibo e bevanda per la vita eterna. L'Eucaristia è grande ringraziamento per tutto ciò che abbiamo ricevuto dal Padre per mezzo del Figlio. E qualunque cosa facciate in parole e in opere, tutto avvenga nel nome del Signore Gesù, rendendo grazie per mezzo di Lui a Dio Padre. Slava Domine Gospodi. Через Христа ми, як Божі діти, даємо доступ до Отця, знаючи, що нашою спадщиною буде вічне життя. А Господь, який вознісся на небо, залишається з нами завдяки своєму Євангелію, зустрічається з нами у таїнствах своєї благодаті. Насамперед, у Пресвятій Євхаристії Він дозволяє нам увійти в таємницю своєї відданості, сповненої довіри щодо любові Отця. У Святому Причасті ми отримуємо єдність у Його тілі і Його крові, що є поживою і напоєм вічного життя. Євхаристія – це велика подяка за все, що ми отримали від Отця через Сина, і все, щоб ви тільки говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Амінь.